Жираф, бегемот, лев і дельфін – це експонати, які зберігаються в аграрно-економічному університеті, а саме у музеї скелетів. Тут проводять найкращі лекції, запевняє Вікторія. Дівчина – майбутній ветеринар. Цей музей допомагає нам протягом нашого навчання краще пізнавати скелети тварин і, в принципі, навчатися. З Вікторією згодні й інші студенти. У деяких навіть є улюблені експонати. Жираф. Тому що дуже рідко де зустрінеш такий експонат – жираф. І Данило такий не один, каже викладач. Жираф завжди захват викликає, він зразу динозавр. І я пояснюю, що це не динозавр, це звичайна дитинча жирафа, йому всього-навсього 3 роки. Він був всього 3 метри висотою. А це чорноморський дельфін Афаліна. Фахівець розповів нам історію про те, як він потрапив до музею. Він був до нас привезений нашими здобувачками, дівчатами, вже після анексії Криму, Кримського полуострову. Викинули його на берег, він загинув, вони там його почистили, трошки відварили, пофасували і тишком-нишком перевезли. Та не тільки студенти університету можуть завітати до музею скелетів. Зараз ми повноцінно проводимо екскурсії для школярів, просто для людей, які організовано хочуть нас відвідати. Викладач наголошує, усі експонати справжні, навіть скелети мутантів, зокрема теля із 2 головами, поросята без частини щелепи або з 3 оком. Даниїл Приходько, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».